Автомобілям на тротуари зась. Така заборона в правилах дорожнього руху діє вже багато років. Та про неї вінницькі водії, видно, забули. В обласній державтоінспекції кажуть, паркування на тротуарах заважає не лише пішоходам, а й спецтехніці. Залишаючи авто на тротуарі, їх власники мають пам'ятати, наражаються на штраф – від 255 до 340 гривень. Та навіть таким покаранням, бідкаються даївці, останнім часом не нарякати. То водії повинні самі усвідомлювати чітко, де потрібно ставити, де не потрібно. Для того, щоб не попали вони під адміністративний протокол, для того, щоб вони не сплачували штрафи. Всі отримували водійські посвідчення. Перед цим вони навчалися в учкомбінатах, потім вони здавали в іспитах. Всі вони знають, що на тротуарах заборонено. Є для цього перелік певних дорожніх знаків, який визначає місце зупинки, стоянки, транспортного засобу. Особливо гостро проблема з паркуванням постає в дворах багатоповерхівок, кажуть в інспекції по контролю за благоустроєм. Згідно міських правил, виїзд на зелені зони теж карається штрафом. Минулоріч до такої відповідальності інспектори притягнули сотню вінницьких водіїв. Це наносить вред тим роботам, які були проведені по благоустрою. Якщо ви бачите, то ли тут, то ли от вулиця Соборна, проведені роботи. Затрачено велике кількість і фізичних, і матеріальних средств, в результаті чого ця зона призначена для того, щоб люди ходили. Владельці автомобілів ставлять автотранспорт на тротуари. Правильно це чи ні, вважаю, що абсолютно неправильно. Піші городяни до автомобілістів здебільшого теж непоблажливі, навіть розуміючи, в місті бракує паркувальних зон. Дитяча площадка, складаються якісь небезпечні обставини для дітей. Діти ж не дивляться, коли машина виїжджає. Зелену зону самі ми окультурюємо, за свій рахунок покупаємо цвіти, все. Но з водителями дуже важко воювати. Я не знаю, кому так заважає. Ну, мені не заважає. А де іначе ставити машини тут? Тут в дворі в кожного машина, мені здається, є. Тут іначе місця і нема де поставити. Перше, кожен раз обходити треба, по-друге, тут тротуар ламається, і потім вибоїни, ями, нікому до того справи нема. Виною обопільних незручностей стає невпинне зростання кількості автівок, розводять руками експерти. А спеціалізовані площадки у дворах та вздовж магістралей на це не розраховані. Тому вихід лише один – налагодити взаєморозуміння і повагу водіїв та пішоходів один до одного.